На цій чашці малюнки 9-річної житомирянки Марти Грицянюк. Їх дівчина малювала ще влітку. Чашка з її малюнками стала однією з перших, з якої розпочали проєкт «Чашка перемоги». Це, по-перше, дуже приємно, тому що це така мить закарбована на чашці, як малює твоя дитина саме в цей момент. І крім того, вона має історію. Ми хотіли придумати якийсь короткий проєкт, але виявилося, що ця от коротка ідея виросла в гарний такий довготривалий проєкт. Ідея саме на чашці, саме малюнки. Чи я? Андрій Ржихівський. Тобто в нього поліграфія, він цим займається. Він сказав, що ну крім бізнесу, я теж хочу зробити якийсь власний внесок в перемогу, залучивши до цього ще й маленьких містян. Ідея роки 3 назад виникла, але я виношував. Потім був у нас ковід. Потім війна нам перебила. Ми хотіли збирати малюнки дітей, давати їм розвиватися і робити чашки з цих малюнків. Бо коли на ній дитячий малюнок, вона якось тепліше виглядає. Ну от зараз ми його запустили. Дитячі малюнки Андрій отримує через створений ним сайт, де кожен може замовити чашку з ними. Малюнки дітей автор проєкту обробляє на комп'ютері. Так, ми обробляємо, робимо, щоб він гарно перейшов на чашку, але ми зберігаємо аутентичність, щоб це був малюнок дитини. Ми його обробили, ми надрукували їх спеціальними фарбами, рівнесенько на чашечку. Так, робимо чашку, температура, преса, ми вставляємо, затискуємо і чекаємо. За 5 хвилин чашка готова. Все. Чашечка готова, остиває, потім вона буде запакована в коробочку і поїде. Ну, ми стартанули, скажімо так, по Житомиру, скажімо, в принципі, на сьогоднішній день, да, вже був замовлення з Новогуїнська, був з Гостомеля. Проєкт «Чашка перемоги» благодійний. Так, 50 гривень з цієї чашечки піде благодійний фонд «Свій за свого», Житомирський благодійний фонд. Вони плітуть сітки для наших захисників, вони плітуть маскувальні хімери, все, да, для снайперів і так далі. Там вони дуже багато роблять, дівчата. Ми завжди раді будь-якій допомозі. Тому що сітки, які ми виготовляємо, по-перше, псуються, по-друге, міняється пора року, змінюються кольори, і тому треба купувати іншу фарбу. Дякуємо всім небайдужим людям, які будуть виготовляти ці кухлики і які будуть їх купувати собі на радість, а нам на допомогу і на допомогу нашим славетним військовим. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.